Андрію, довгий час вас називали людиною Арсена Авакова, так? От чутки вони якби змінилися, ви завжди це заперечували, і офіційна позиція і Азова, Національного корпусу була в тому, що Андрій Білецький не є людиною Арсена Авакова, і більшість зараз, наприклад, людей, моїх знайомих, які в більшій чи меншій мірі дотичні до політики, вони говорять, що Андрій Білецький вже виріс з коротких штанців бути людиною Арсена Авакова, і, мовляв, Арсен Аваков втратив контроль над Андрієм Білецьким. Де правда? Мені не варто було щось заперечувати, тому що безсенсові речі нема сенсу заперечувати. Людиною Авакова я був коли, я от вас хочу спитати. Арсен Аваков? Коли я маю на увазі, в який термін часу? 14-й рік. Він підтримав батальйон Азов? 14-й рік. Якщо він підтримав батальйон Азов, так, підтримав, безумовно. Але батальйон Донбас в 14-му році підтримував значно більше, на порядок більше. В липні 14-го... А з чим тоді пов'язані оці всі, наприклад, публікації і так далі, що Андрій Білецький Це не важко абсолютно пояснити. Чому? Це надзвичайно Ви заперечуєте, що ви людина Арсена Авакова були, так? Мені нема сенсу заперечувати абсурд. І все. В 14-му році я був командиром батальйону. Якщо Арсен Аваков підтримував, а він підтримував, він же міністр внутрішніх справ, а це була структура, як і всі інші добробати, крім Айдару, це була структура підпорядкована МВС. Якщо він підтримував батальйон, який звільнив Маріуполь, Мар'їнку, Новоазовськ в свій час, потім проводив Широкінську наступальну, то він підтримував Україну. Йому, мабуть, Україна за це подякує. Мені що? Я був командиром своїх людей. В чому, я навіть не знаю, що про це можна сказати. Якщо б ви сказали, що я входив в Народний фронт, так, або балотувався від імені Арсена Авакова чи Народного фронту, або підтримав хоч один їхній із ключових для них законопроєкт. Тобто ви б аргументували, так? Тоді б можна було з цим сперечатися, я б щось доказував. А так це просто твердження, мені дуже легко його пояснити. В свій час ми, як частина добровольчого руху, попали під таку машину дискредитації від адміністрації президента, якому дуже йшлося в 2015 році, для того, щоб звести добровольчий рух до псів Авакова, бандитів, мародерів, що ще казали. Що ми не воювали, а Мар'їнка самозвільнилася. І, так буває, мабуть. Шкода, що зі всією територією Донбасу так не було. Тобто була від адміністрації президента довга, серйозна, потужна кампанія по дискредитації добровольчого руху. Когось дискредитували так, когось по-іншому. По нам не було ніяких... от такого, щоб підняти і сказати, ось дивіться, такого не було, а відповідно щось треба було дати. Давайте скажемо, що це людина Авакова. Окей. В 14-му році кричали, що ми люди Коломойського, потім ще когось, я перелік уже, яким ми були людей, не пам'ятаю. Час пройде і він розставить все на свої місця. Спочатку